Привіт, підписники! Випробовую сьогодні сушарку. Будемо робити яблучні фріпси з горішками та насінням різним. Я, правда, вже до половини зробила і потім вспомнила, що вам треба зняти відеоогляд. Коротше, в мене горішки тут, мед, яблучко. Яблучко я ріжу на слайсер такий. Всі одинакового розміру. Макаю його мед розтоплений. Потім викладаю насіннячка наше. Будемо сушити. Якщо хто не робив ще, то спробуйте. Це неймовірно смачно. Якщо дітки, замість цукерок, бо, як то кажуть, цього не накупишся, ціни на такі фріпси кусаються, м'яко кажучи. Тому, хто ще не пробував, я дуже рекомендую спробувати. Сушарочка ще є в наявності. Я, мабуть, не буду всі піддони робити, бо в мене вже нічого туди лежить. Три штучки зроблю, посушу. Попробую, за скільки вона висуше. Потім вам зніму огляд, що в мене вийшло. Я думаю, що все на своїй. А на своїй старій сушарці я сушила десь 5-6, а то й 7 годин. Не знаю, від чого залежить, наче всі одного розміру яблука різала. Але, можливо, це через напругу навіть. Зараз день, напруга непогана, тому думаю, що висохне швидко. Зараз у нас 2 години дня. Останні піддони я, мабуть, вилажу просто яблучка. Просто фріпсики яблучні будуть. Коротше, що б ця людина не робила цей вихідний? Аби не сумувала, називається. Опа. Ну, краса. Що? Викладаємо, мабуть, сюди просто яблучко. Так. Класно, що глибокий піддон. Я вже жду, не дождусь, коли почнуть у мене пізні сливи спіти. Це було б дуже актуально. Ціленькі буду сушити. Яблука не брала якісь особливі. Свої, домашні, з садку там. Тримаю. Сподіваюся, що вам видно, що я роблю. Запам'ятайте, сушимо ж гарно, висушуємо повністю, щоб вони були хрумкі. Бо якщо вони залишаться від сирів ще, то це буде не дуже смачно. Ось так. Так. Яблучка кисло-солодкі, теж треба. Поміняємо, мабуть, місцями зараз. Такі вони і порчені з одного боку. Нічого, яблок багато. Піде на удобріння. Те, що не дуже гарно. До речі, я завжди всі яблучка висипаю під лохина, в мене росте. Вона дуже любить саме яблучка, коли під неї перегнивають. Тому максимально всі яблука в садку туди.
поростю діла, так би мовити. Так, ну що? Будь ласка, бачите, на такого мене ворона поставила. Оба. Ось у мене мед якийсь такий. Чи на дворі так жарко? В градусі, мабуть, 30. Ні. Так, поверну, щоб вам було видно. Зараз спочатку ці поставлю. Вони швидше висохнуть, я буду все одно піддони змінювати місцями. На протязі того, скільки вони будуть сохнути. Так, вмикаємо. Ставимо 55 градусів. Ні, спочатку 45, хай трошечки, а потім 55. Так, я всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, щоб побачити, що в мене вийде. Дякую, пока.